Там і для моїх суглобів диклофенак Тева Форта є. У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій. Якість від Тева. І зверніть увагу на ціну. Життя кидає нам виклики раз за разом, і я завжди готовий приймати їх. Якщо лупа повертатиметься знову, новий Кліамен буде на крок попереду. Потрійна технологія Біобустер зміцнює природний захист шкіри голови, щоб покласти край повторній появі лупи. Мені нічого приховувати. Знайди мені швидший маршрут до... Вибачте, я не можу знайти... Не розуміє вас? Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією розчиняє мокроту, полегшує кашель та посилює захист бронхів. Долай свій кашель разом з Ацецелонг. Дефіцит вітаміну Д – наш прихований ворог. Четверо з п'яти українців живуть з ним. Головне – підняти рівень вітаміну Д та досягти норми. З Декрістолом Д3 ви можете досягнути оптимальних рівнів вітаміну Д. Декрістол Д3 – вибір, якому довіряють. Декрістол Д3. Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Їхніх поєдинків чекають, їхнім життям цікавляться, за них вболівають, бо вони найкращі. Топ-зірки боксерського світу і все, що пов'язане з ними, в ексклюзивній програмі «Світовий бокс». Що ви мріяли? Спорт і тільки спорт. Мека для вболівальників 24/7. Різноманітні ігрові види. Великі міжнародні форуми. Єдиноборства та бокс. Ідеальні, сильні та цілеспрямовані. І все це для вас. X-Sport Plus. Ти плюс спорт.